Тож я дозвольте представлю вам наших гостей. Олександр Тереченко, голова Миколаївської філії громадської організації Асоціації інвалідів АТО та Нерес Олександр, керівник проєкту «Єдина Україна», переселенка із Донецької області. Дякую вам, що знайшли час, завітали до нас. Проєкт «Єдина Україна». Будемо говорити, що він собою представляє, але, як я вже анонсувала, це допомога дітям-переселенцям. Яка суть, яка мета цього проєкту, давайте більш детальніше будемо розбиратися з вами, але я заскочу наперед, що це вже не перший раз, да, підіймається цей проєкт у нас, зокрема, в нашому місті. Тож давайте всі деталі почуємо, послухаємо від вас. Будь ласка. Ви знаєте, ідея привезти дітей з Донбасу сюди виникла у наших хлопців з гаубичної батареї 79-ї бригади, які несли службу саме там, в Волноваському районі, і діти з село... Новоселівка 2 саме знаходиться на лінії розмежування, практично 2 кілометри від лінії бойових дій. Вони постійно допомагали там школі, бачили, як діти там живуть, і виникла така ідея привезти, щоб діти хоча б там 10 днів побули тут, побачили мирне життя, там відпочили. І повністю ця ідея реалізовувалась, як то кажуть, всім світом, приватні підприємці, всі небайдужі, там переводили гроші, привезли невеличку, там близько 20 дітей з викладачами, з директором школи сюди, вони відпочили на морі, наш інтернат, який на адмірала Макарова, прийняв їх, дякуючи директору, і зробили екскурсії, возили в Одесу, ну, була така дуже цікава, насичена програма. І як це було, давайте пригадаємо, ми маємо коротеньке відео, а потім вже про плани на майбутнє і продовжимо нашу розмову. Будь ласка. Побачили, як це було минулим літом, так, це був перший раз, зараз проєкт набирає обертів, я знаю, що кількість дітей буде збільшуватись, давайте продовжимо нашу розмову з цього приводу. В этом году этот проект, да, увеличивается, мы берем большее количество деток, в этом году это будет 200 деток, и это будут детки с Донецкой и Луганской области. Мы увидели в прошлом году, что проект очень продуктивный, что он приносит хорошие результаты для того, чтобы дети, которые находятся сейчас в зоне боевых действий, они могли, конечно же, отдохнуть немного от этих всех, ну, неприятных, скажем, моментов, но в то же самое время очень хочется из этого проекта вынести то, чтобы эти детки могли интегрироваться в украинский простір, так бы мовити. Тому що, що казати, вони трішки як відділені, так? Так, не усвідомлюючи того, що відбувається, да? Так, очень много работает пропаганда пророссийская, противоукраинская, я бы даже сказала, я это знаю. И поэтому хотелось бы, ну, детям как бы немножко показать другую Украину, которая хорошая, которая яркая, которая наша родина. Вот это как бы основная цель этого проекта, чтобы детки, я думаю, что они любят свою страну, но хотілося б батьківщину, так, але хотілося б, щоб, ну, більш вони побачили її красу. Тому в цьому напрямку ми працюємо. Перший раз, от, коли приїжджали діти, ви бачили цей результат? От якими вони були до, коли приїжджали, і які після?
Так, звичайно, їх життя змінюється. Вони, по-перше, після відпочинку вони стають більш радісні, і тому ну, це дуже добре. Побачити їх усмішку – це вже великий результат. Тому в цьому році ми зробимо ну, якісь виводи із того, що ми робили в тому році, щось додамо і щось змінимо, і я думаю, що у нас все вийде. Та я знаю, що переговори зараз ведуться, обговорюється програма, яка буде підготовлена до дітей. Розкрийте нам, будь ласка, от що, що це буде, які зміни будуть, на що чекати? Дуже ну, по-перше, це буде такий великий відпочинок для дітей в лагері віддіху. Тобто це буде табір, так? Табір так, це буде табір. Десь 18 або 21 день ще думаємо, тому що там є ще програма, якою ми хочемо доповнити, тому, можливо, 18 днів та 3 вони будуть на виїзді. Це буде... Зараз ми знайшли вже декілька таких підходящих лагерів, але ще ведуться перемовини, де ми будемо. Точно поки не можу вам нічого сказати. І окрім цього, ми розробили курс психологічної реабілітації для цих діток і також якісь майстер-класи, де вони також зможуть щось робити. Причому ці майстер-класи будуть направлені на різні із різних регіонів щось взяти України, щоб вони могли познайомитися більше з Україною, з її колоритом. Ось на куточками України, да? Так, так. Угу. Тому, ну, і звичайно, розваги на, ну, щось так, як аквапарк, дельфінаріум і так далі. Зоопарк, екскурсії Одеса, Миколаїв обов'язково і якісь гарні природні місця. Цього дуже краю. Насичена програма, дуже так. Радісно чути, да, от коли мова йде саме про таку допомогу дітям, а вік, яка вікова категорія цих діток, які будуть відбувати? Вікова категорія від 7, скоріш усього, до 11 років. Але ми ще думаємо, можливо, ну, трошки розширимо. Угу, тобто будемо розширювати. Олександра, ви теж переселенка з Донецької області. От все ж таки ви є керівником проєкту «Єдина Україна». Я не можу от не запитати у вас... Що змінилося з вами за цей час? От ви зараз є керівником цього проєкту, ви зараз організовуєте це. І напевно, що в державі є програми, є влада, є люди, які могли вам допомогти в вашій справі. Вони допомагають вам чи ні в цьому? Чи це от сугубо така волонтерські засади вашої громадської організації? Тобто як ці процеси у вас відбуваються? Ну, звичайно, більш на волонтерських засадах, але все одно є небайдужі. Дуже люди, може, у більш у приватному порядку, але по-різному. Не можна сказати, що влада нам зовсім не допомагає, це буде не так. І ми сподіваємося, що вони більше зможуть підключитися ще до цього проєкту, тому що він дуже важливий. Я вважаю, що це наші діти, це наше майбутнє. І якщо ми, ну, взагалі, якось так відносимося до цього безразлично, то ми потім пожнемо це. Тому, я думаю, це важливий проєкт. І, ну, в цьому році, як мінімум, приїзд дітей будуть фінансувати військові адміністрації Донецької та Луганської так. області. Тобто значну частину фінансів вони беруть на себе. Це, ну, я думаю, це дуже значна. Але що ці кошти виділялися в минулому році, але практично ніхто не поїхав. Тому що, ну, важливо не тільки гроші, а організувати це все правильно, щоб діти хотіли поїхати, не боялися поїхати. Тому і ми хочемо ще від себе, ну, чому проєкт називається «Єдина країна», щоб це не тільки був відпочинок на морі, а саме от таки людям, дітям показати, що їх тут люблять, що от повозити їх там по різним куточкам Миколаївщини. І я, ну, впевнений, що і місцева адміністрація підтримує нас і... Ну, тобто, думаю, що ми тут зможемо. От ви сказали, що важко організувати, хочуть боятися, а діти бояться. От яка їх реакція? Може, хочуть, а все ж таки побоювання якісь є? От коли їм говорять, що от ви, у вас є змога поїхати до табору, яка в них реакція? Ну, ви знаєте, ті діти, які привезли ми тоді, то вони знали хлопців, які до них, ну,
постійно їх підтримували, тому так то ніби ну не було такого. Зараз я думаю, що ну цей розлом, який там ще з часів Януковича партії регіонів, які насаджували таке, що ми різні, що там російська мова, то українська, воно звичайно, діти ж вони як губка впитують в себе всю інформацію, що там іде війна там. Хтось розказує там про укропів. Що там про... погані, так? Да. І, ну, я не думаю, що тут вони їдуть своїми наставниками, будуть їхати. Ну, знову ж, вже є якась інформація про тих дітей, які були тут. Я не думаю, що буде. Тим більше, що в цьому році це йде співпраця. Це буде разом із їх районними адміністраціями. Ми не просто ну, хто-то приїхав, але співпраця є. Тому я думаю, що це буде добре. Який термін? Це буде лист липень-червень, так? Я розумію, цього року. Так. Єдине, що ми цього року ще хотіли б зробити якийсь, ну, не скажу, що відбір, а можливо конкурс якийсь, щоб діти, ну, тому що 200 дітей для Донбасу – це теж не дуже велика кількість, але хотілося, щоб поїхали діти, які, скажімо, формують думку, лідери, які там можуть приїхати розказати. Ну, це не просто, що ми там прийшли на свій вибір. Може, це буде, ми ще не вирішили, чи конкурс, чи вірша, чи малюнка, про єдину Україну. Ну, щоб це було цікаво і щоб було якийсь, от так, мало якийсь сенс. Так, цікава ідея, ну, щоб вони знали, да, от, і готувалися до цього, так. І що треба... Добре, я дякую вам і бажаю вам успіху. Дійсно, це гарна справа, це добра справа. І ми лише чекаємо гарних результатів, щоб дійсно Україна стала єдиною. А от вона і є, єдине, що там казати. Олександр Тереченко, голова Миколаївської філії громадської організації Асоціації інвалідів АТО та Нерес Олександра, керівник проєкту «Єдина Україна», переселенка з Донецької області, були у нас в гостях. Гарного вам дня, гарного вам його продовження і успіхів у ваших справах.